пам'ятаєте рядки Шевченкових гайдамаків? Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Посіли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали, що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда повиває. Розійшлися гайдамаки, куди який знає. Двісті років тому правобережну Україну охопила полум'я Коліївщини, великого антифеодального селянського повстання. Його очолювали легендарні Залізняк і Гонта. Над Яром Залізняк витає, і на Умань позирає, Гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яра. Минає дні, минає літо, а Україна знай горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, ніде не чуть людської мови. А надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраїнь крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Oh!